23-річний військовослужбовець Микола Войтенко ходить з однією милицею. Праву ногу, каже, не відчуває, стопа тримається на підтримувальному ортезі, але те, що хлопець став на ноги, диво, як сказав Миколі військовий невропатолог. Невропатолог, то він так, він трохи був в шоці, бо каже, що ну, з такою травмою, каже, дуже важко жити, каже, важко жити, каже, важко справлятися, каже, а ти якби вже ходиш з одним костилем. Та перераховує травми після поранення. Перебитий сінечний нерв. Так, то множинні осколкові поранення, перелом двох стегнових кісток, ще осколки в тазу є, якби там ще щось потрохи витягали, і наскрізне поранення плеча. Сказали, вони не заважають, а є один, який небезпечно витягати. За його словами, поранення отримав на Херсонському напрямку вранці того дня, коли мав їхати додому на ротацію після 15 місяців служби в штурмовій бригаді. Прилетіла касетний боєприпас. Ми почали бігти до укриття, і з товаришами бігли, і виходить, біля нього і біля мене виходить, вплали ці дві бомби. Моє з правого боку, я забрав все, якби, ну, всю праву сторону, 43 осколка тоді достали. Він вижив, ну, життя це вже не назвати. Він нього вирвало там півпечінки, легені, він ходить жовтий, ну, не добре. Миколу оперували спочатку в прифронтовому шпиталі, потім в шпиталях Одеси і Мукачева, звідки вертольотом санавіації доправили в Польщу. Військовослужбовець каже, загалом у нього було 7 операцій, які тривали 36 годин. На цьому відео Микола робить перші кроки після операції. Каже, польські медики ставилися до нього уважно, всі операції, маніпуляції, ліки були безкоштовні. Начальник відділу з питань інновацій високотехнологічної допомоги Міністерства охорони здоров'я України Арман Качерян розповідає, це завдяки програмі «Медивак» в межах співпраці МОЗ України з Європейською комісією за участі Всесвітньої організації охорони здоров'я в країнах Європейського Союзу та Європейської економічної зони. Найчастіше назвуємо пацієнтів, які мають мінно-вибухові травми, тобто пов'язані всі з війною. Також евакуємо пацієнтів, які потребують наслідок збройної агресії, протезування, більше реабілітації. Медичні послуги, усі, все лікування надається безоплатно. Тобто безоплатно для пацієнта за кошти приймаючої країни. За його словами, директиву активізували минулого року і за цей час евакуювали на лікування в Німеччину, Польщу, Норвегію, Нідерланди, Данію, Іспанію, Францію та Італію 2900 громадян України. Це і 1200 дітей з онкологічними захворюваннями. Евакуюємо зазвичай літаком. Тобто ми пацієнтів транспортуємо з України до найчастіше це Польща, і з Польщі літаком транспортують їх далі вже. Микола розповідає про своє лікування і реабілітацію в Польщі. Я лежав 6 місяців, це було для мене дуже важко. Бо я лежав перших 4 місяці з апаратами зовнішньої фіксації на стегнах. І вони виходили на боки, я не міг повернутися взагалі. Це було дуже важко, морально і фізично. До мене приїжджала дівчина. Я собі так думаю, що щоб вона мене так і виходила. Дівчина Марина, розповідає Микола, була з ним весь час після поранення. Вона до цього і працювала, і вчилася, і все одно вона залишила роботу, приїхала до мене і допомагала. Із його слів зголосився розповісти свою історію, щоб інші військовослужбовці дізналися про державну програму та могли скористатися нею, зокрема через QR-код. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.